Good morning, і губки одразу в пласку артикуляцію good, ні good morning, якщо ви прийшли наслідувати британську вимову. Good morning, I'm very glad to see you, I'm very satisfied to feel you. To see пропускаємо, бо I'm feeling, я вже про це казала, I'm satisfied, I'm pleased, I'm excited to work with you. А зараз, ну я сподіваюся, ви також дайте зворотній зв'язок, як ви мене чуєте. How do you hear me? Just plus or minus, but I do believe that I will see only pluses. Дуже вірю, що побачу тільки одні плюси. Plus, plus, great, very good, thank you, amazing, great. Дивіться, скільки я вже наговорила синонімів. І I'm pleased, і I'm satisfied, і I'm amazed, і I'm... Що ще не наговорила? Все майже наговорила. А тепер, я сподіваюся, що ви це вимовили собі також і повторили за мною, that you revised... Thank you very much. That you revised. Revised – це повторили, так, якусь інформацію. А тут краще сказати дієслово не revise, а repeated, якщо за мною і в голос це repeated. That you have repeated after me. І давайте тут зупинимося, два дієслова, щоб ви їх не прошльопали. Перше дієслово – це revise, яке я сказала, я навіть запишу, давайте його. Revise – це повторювати в плані... вчитися, повторювати, вчити, вивчати якісь матеріали. Це revise, і давайте я вам напишу, навіть revise має дуже велике значення, як study, можна замінювати study. Revise дорівнює study. Отак собі запишіть. А repeat, я напишу repeat after me, щоб ви зрозуміли, що така конструкція, ось, в тезах repeat after me, це повторіть за мною. Повторіть за мною. So repeat, I do believe, я дуже вірю. That you repeated, що ви повторили, і навіть скажу не в пасті simply, а that you have repeated в present perfect, тому що мене цікавить результат наразі. That you have repeated after me, за мною, the words, бо я вам зараз, от прям зараз ловіть, catch please, I'm going to give you additional phrases, very beautiful phrases, how to speak in idioms. Так, всі знають, що таке ідіома, поки я зараз буду завантажувати. Happiness idioms. Вже прийшов до вас перший слайдик. Ми сьогодні будемо тільки happy, незважаючи на всі obstacles, перегради, на всі circumstances, обставини. Ми маємо бути happy. We must be happy. І подивіться зараз в інфографіку. Look, please, to the chart that I sent you. Це ідіоми. Що таке ідіома? Коротенько, ідіома – це такий зворот художній, який, знаєте, як намисто, я вже казала, як сережки, як якісь атрибути, він украсивлює мову, він робить мову більш чарівною. Ідіома, зворот такий художній. І я хочу зараз, щоб ви подивилися, це завдання зараз не для всіх. Not for everyone, because some of you, деякі з вас, some of you don't like to use idioms, because idioms, it's like, it's a tool, це інструмент, я ж кажу, для краси мову, комусь вона не потрібна, хтось просто хоче general phrases і має на це також своє право, you have the right. Але є люди, які дуже люблять читати художню літературу, like me, I am a kind of. I like to read British, American literature, Dreiser, Dickens, Somerset Maugham, it's from American British literature, French literature, Stendhal and so on, and Arthur Conan Doyle, and I like idioms, and I like to find idioms and to speak with idioms in my speech. But of course, no one, not much people support it. Тому зараз швидесенько, це не завдання на сьогодні, це можете зараз передивитися. Я вам скажу, що всі ці фрази, давайте я вам їх прочитаю. On a cloud nine, дослівно, на дев'ятому небі, хмаринці, так, cloud, бо sky – це небо, cloud – це хмаринка, так? Тому тут ми говоримо про on a cloud nine, на дев'ятій хмаринці. It's very happy and excited, так? Ви можете сказати, I'm on a cloud nine today, ну, якщо ви on a cloud nine. Друга, have a whale of a time, have a whale of a time, to enjoy yourself very much.
to enjoy yourself, have a whale of a time. Тобто мати кита, бачите, картинки вам, вони стимулюють уяву, як я вам вже казала, мати кита усіх часів, to enjoy yourself very much, так, тобто що сподобається. Далі, make someone's day, можливо, чули, бо ця конструкція дуже використовується, ну так прям часто-часто, very often, make someone's day, зробити чийсь день, to make someone feel very happy. Okay, walk on air, walk on air to feel extremely happy. To walk on air, ну це прям very extremely happy. Extremely, це too much, really. Так, tickled pink, tickled pink. Tickled pink, very amused. With, to have much of fun, to tickle pink. Okay, in seventh heaven, подивіться, там було on cloud nine, і ще одну підгрузочку роблю вам, in seventh heaven, в сьомому, в сьомих небесах, бо heaven – це небеса, cloud – це хмаринка, sky – це небо, а heaven – це вже небеса, небесний свод. Over the moon – також чули, over the moon – very happy, над луною. І on top of the world – тут не треба навіть перекладати on top of the world – це на верхівці світу. Отакими я вас сьогодні зарядила idioms, а ви, будь ласка, зараз напишіть how do you feel yourself, negative, якщо спитаєте, сьогодні не даю. І взагалі, хочу, щоб негативу було менше в наших життях. Okay, I do believe that you will support me. So, до себе запрошую, зараз я встигну поговорити, і ви послухаєте прогрес, я сподіваюся, вашого одногрупника, одностримника. Піднімайте, будь ласка, одностримника, це від слова «стрім». Прямий етер. Okay, це я вже свої произвольні, довільні фрази кажу. Who wants to talk to me? Who wants to speak with me? І зверніть увагу, talk to, дуже багато інформації. Хто встигає, молодець. Ну, хто не встигає, передивляйтеся уроки. Вчора в мене була учениця на індивідуальному супроводі, якщо ви зараз дивитеся, і пані Ірина, але вона французьку вивчає, вона каже, Вікторія, ви в мене, я з вами починаю ранок в вухах. Я вас слухаю кожного дня, постійно. Так оце я прошу, якщо ви зараз не встигаєте, нічого страшного, наше життя довге, we have a very long lives, і ви все встигнете, переслуховуєте. Так на чому я зупинилася, я ж пам'ятаю, на чому я зупинилася. Є talk to фраза, це розмовляти з talk to, talk to. Ну отак англійці взяли, до току поставили to, не можна казати talk with. Ну, в плані, ви можете сказати, проте це не логічно, не конструктивно, не по-англійськи. А от speak іде з with. Speak with her, speak with colleagues, speak with people, speak with waiters. Okay? А talk to – це розмовляти теж з, але з to іде talk. А tell ще є, то tell – це something, сказати щось, там вже без прийменників. Отака теж вам заготовочка незапланована. Марія, you're welcome. Марія, приєднуйтеся, будь ласка. Я знаю, що ви працюєте в закритій групі, in premium group. I saw your works. Я бачила ваші роботи, приєднуйтеся, я тягну час. Марія, switch on, please. Під'єднуйтеся. Yes, and I see your progress, I like your progress, and it's great for me to understand and to realize that my students are making progress. І Марія не приєдналася. Так, пані Тетяно. Приєдналася. Приєднався, починайте говорити. I'm doing... Все добре? Hello, Вікторія. Не чую я. Так, Вікторія? Do you hear me? Хтось чує когось? Because I'm listening to... Oh, Marie, it's you. Hello, but very, yeah, very low sound. Ви чуєте? Ну, якщо ви чуєте, it's okay. Maria, how are you? I'm great. Thank you, Victoria. And I'm very happy to speak with you. Oh, thank you very much. Maria, tell me, please, I know that you are working, you are studying in a group. Am I right? Yes, I'm studying in a premium group. Yes, tell me please, Maria, how do you feel your progress? Are you happy? Are you on cloud nine of your progress? Or you don't see your progress maybe? What achievements, results, achievements, це досягнення або results, what results have you already taken? Or do you have, якщо простіше, simply? Victoria, are you hearing my echo?
so it's a little difficult to speak, but I will try. I feel my progress not so big, but I do my best. And I'm trying to be on a cloud nine with this. Молодець, підтягаєте фрази, всі підтягаєте зараз фрази з попередніх уроків. Окей, you try to be in a cloud nine. But for me it's too fast rhythm. Yes, I know, the rhythm is fast. This course is very intensive, I know. But I don't like snails. I don't like turtles. Що я сказала? Snails. Snails. А ну швидесенько емоджі мені запустили в коментарі, хто не слухає. Хто такі snails? Snails, це хто такі? Це escargot. Escargot. Хто тут? Равлики. Yes. Ну я показала, боже, яка я красива актриса. Всі равлика знає. I don't like, ну snails це переносному значенні. Yes, don't be snails, don't be snails. І коментарі поїхали вже, бачу snails. And I don't like turtles, і не люблю черепах. Ну, я це не про тварин, а про темп, так? Це в мене такі метафорки. Okay, Maria, good. What about positive news for you? In English, you mean? You can take English, you can take your life, you can take Ukraine, because our victory is going to be very soon. I feel it. Yes, I feel we will win very soon, and Ukraine getting more stronger than it was before, and I wish to everybody the victory will come as soon as possible. Yes, Maria, my darling, yes, thank you very much. Thank you. So I'm wishing you, Maria, thank you very much. We will finish, yeah. I wish you to feel yourself tickled pink and to always walk on air. Thank you so much, Victoria, for your amazing lesson. Continue working. Я за вами спостерігаю в групах. Bye-bye, good luck. Ну все, thank you very much. Ми продовжуємо наш урок. Як вам? Ритм нормальний? За 15 хвилин отримати скільки там? 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 idioms. Ви їх запровадили? Вже знаєте, що таке snails? Вже знаєте, що таке turtles? Вже знаєте, як сказати I'm happy, щоб не казати I'm happy. Окей, great. Ну і ми починаємо з вами працювати сьогодні. Я, як завжди, as usual, with much of interesting material today and very useful and very great. And today we are going to talk about relationship. What means, хто знає, що таке relationship? А ну розказуйте мені, швидесенько в коментарях. What means relationship? І чому там ship? Хто мені ще... О, вже Ангеліна молодець, браво. Так, так, хочу ж вже відправити вам слайд. Так, безумовно, це відносини. І є relationship, а є relationships, якщо ми кажемо про різні форми відносин, так? То ми скажемо relationship. І я хочу, щоб ви зараз звернули увагу на сафікс ship, ship. Бачите, ship. Як ви, як би ви сказали мені, як би ви переклали слово ship, якщо б воно було окремо? От прям отак от дивіться на цей сафікс ship і перекладіть мені, як би ви його переклали? Ship. І ще я вас питаю друге слово, поки ви думаєте. От я хочу, щоб ви мені сказали ship, як перекладається. Корабель, вже написали, молодці. І ще хочу, щоб ви мені переклали ship. Ship. І напишіть, будь ласка, от ви мене чуєте зараз чи ні? Так, все, ви мене бачите, зараз розкажу. Молодці, боже, у нас сьогодні емоджі працюють. Тепер послухайте на мене, трошки фонетики. Оцей сафікс ship, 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 коротенький, ship. Так, бо ви працюєте, у вас є завдання з фонетикою, там склади підкреслити, почути вимову, наговорити, тому будьте зараз дуже такі уважні. Ship – це корабель. Не лодка, там нічого, то boat. Ship – корабель. А якщо я кажу ship, і прям такий роблю flat-flat, дуже пласку артикуляцію, це в нас малесенький барашек, так? Або вівця, так, це ship. Тому будьте уважні, от в англійській мові, як у французькій також, не туди потягнете звук, піде не та назва. Окей, а тут я хочу ще сконцентрувати вам таку увагу, якщо ви мені дозволите, на сафікс ship і підгрузити вам ще один, ой, скільки лайків, дякую.
підгрузити вам ще один маленький інфографічний слайд. Подивіться, я вам зараз даю утворення слів саме при за допомогою суфіксу ship. І нагадую вам, що суфікс ship, пішли лайки, дякую, значить вам до вподоби. Окей, значить, що таке ship, коли ви кажете, це іменник, і це цей суфікс вам дає таке, знаєте, як абстрактне утворена назва. Тобто, от у вас був relation, там, відношення до чогось. Relationship – це вже відносини. Тобто, це те, що ви вже зробили, якби таким collective. Поєднали його. От у вас був, наприклад, partner, це з прикладів, partner, партнер, це з бізнес-англійської. Partnership – це вже партнерство. Був у вас там citizen, я зараз кажу тільки ті слова, які мають актуальність наразі. Citizen – це громадянин, а citizenship – це громадянство. Бачите? І так далі. Я вам рекомендую дуже цей слайд дома відпрацювати з цими ship і, безумовно, зробити з кожним словом, але тільки тим словом, яке для вас має дійсно життєву актуальність. Якщо там для вас немає актуальність кидати ship, то і не треба його брати. А якщо має, то прошу залучайте. Так, ну, інформації стає ще більше і більше. Поїхали, починаємо працювати. І перша в нас темка – relationships. Чому ships? Я вже сказала, да, relationship – це загальне абстрактне, relationships – це конкретні види. Тому ставимо S як для множини. Так, зараз я себе відкриваю. Угу. І перше, з чим ми будемо працювати – romantic relationships. Romantic relationships. І в нас іде монолог, знаєте, моно – це коли одна людина говорить, діалект – це коли дві людини говорять. Ну, дві людини діалект на сьогодні ще будуть, і situational діалект, і так далі. Слухаємо мене зараз дуже уважненько і розбираємо на молекули кожну слово, кожну фразу. Поїхали. Max is my partner. Пам'ятаєте, п випльовуємо. Partner. And we have a very good relationship. Тепер від крапки до крапки прочитаю трошки інакше, щоб ви могли розуміти, бо до цієї книги нема аудіо. Аудіо ви отримуєте, ну, аудіо отримують в закритих групах мої, я начитую. Так? Тому зараз уважно тут будьте, слідкуйте і по уроку повторюйте, коли ви мене будете чути. Max is my partner and we have a very good relationship. Is my partner. Так, хтось каже знову, що погано чутно. Начебто я спитала, і всі написали плюси. Гарно чутно? Думаю, так. Ще дайте пару плюсів, все ок, все, дякую. Серж, перевіряйте свої, все, дякую, перевіряйте налаштування. Max is my partner. Слово partner, як і в українській мові, абсолютно так само означає партнер. Партнер у відносинах, партнер у бізнесі, партнер у будь-чому. Свого чоловіка або жінку ви також можете називати через слово partner, якщо вам так зручно, якщо лінгвістично це вам притаманно. So Max is my partner, він мій партнер. Поки що вона не прецизує, який саме, вона не каже husband or business partner, ми ще не знаємо, ми тільки на початку тексту. And we have a very good, і ми маємо дуже гарні відносини. We've been together for about 2 years. We've been together for about 2 years. І оцю фразу for about years. Вимовляйте як одне слово. Не треба for, about, for about. І бачите, в мене R злиття робиться for about 2 years. For about 2 years. Так. І ми разом вже 2 роки. І тут ми заземляємося одразу. Одразу заземляємося. І напишіть мені в коментарях, хто мої випускники по першому ступеню, по першому курсу, по супервізіям. Що це за час? Чому людина каже і пише we've been? Оце мене цікавить. With і been. А я вже вам готую наступний слайд, поки побачу ваші comments. Хтось вже пише, молодці, це present perfect. А що таке present perfect для новеньких? Бо хтось у когось розширюється зіниці очей, вони думають, о май гаш, що це знову тут Вікторія нам каже?
Так, що таке present perfect? Ще раз вас питаю. Пропишіть якісь слова. Давайте так, щоб не правило писати, бо правило, ви розумієте, воно нікому, ну, воно потрібне, але я ніколи не любила і не люблю питати за правилом, тому що у кожної людини своє відчуття цього, так? І я хочу, щоб ви саме по відчуттям зрозуміли, що таке present perfect. Молодці, Марго, бачу, слово результат. Ну, давайте ще, які ви написали, мені просто цікаві ваші думки, як ви думаєте в цьому напрямку. Дія в процесі. Ні, це не дія в процесі. Ні, ні в якому випадку слово процес тут нема. От ви пишете результат. Окей, ще що мені цікаво. Ну, всі пишуть результат. А, Аліна написала already yet. Супер, є такі слова. Кейт, яка ви крута. Мало того, що ви класно працюєте, вітаю вас, так ви ще й англійською вже пишете правила. Так, значить, послухайте мене. Present perfect – це такий час, якщо ви зараз дивитеся на патріотичну табличку, жовто-блакитну, яку відправляла вам пані Світлана в коментарях, я вам вже казала на третьому уроці, по-моєму, так, зберегти її. Зараз, якщо ви на неї подивитеся, present і perfect simple. Є perfect continuous, є perfect simple. Ми зараз про perfect simple. І він відноситься зараз, оцей have been, до теперішнього часу. Теперішній – це означає, що наразі, отут, де ви зараз знаходитесь, у вас є наявний результат дії, яка вже відбулася. Ну, наприклад, там, я не знаю, ну, наприклад, дощ закінчився. Дощ закінчився, от зараз я дивлюся, його нема. The rain has stopped. Це present perfect. Я вже випила каву, вже випила. I have already finished або drunk my coffee. Я що ще? Давайте ваші приклади, будь ласка. Я вам зараз підгружаю слайд, як він утворюється. Ви пам'ятаєте мої слайди? Нічого страшного, нічого важкого. Все дуже комфортно. От подивіться, present perfect, як він утворюється. Ви берете допоміжне have, так? Have. Або has для he, she, it. Це завжди константа. І після цього допоміжного have, has ви ставите або третю форму дієслова з таблиці, яку я також вам давала. Так? Drunk, finished, що там в них been, в їх прикладі, зараз я на цьому прикладі також поясню, або третю форму, або закінчення і дії, якщо дієслова нема в цій табличці. Окей? І ось все, і ось, будь ласка, і ось вам present perfect. Слова-маркери already, вже, just, щойно, і yet, ще ні. Або ever, never, колись і ніколи. А тепер подивимося сюди. Давайте, пишіть ваші приклади, я зараз прийду, подивлюся. Якщо є бажання написати, є розуміння, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А я пояснюю на прикладі. We've been together for about 2 years. Ми разом, ми зараз є, дієслово бути, ми зараз є разом, але вже 2 роки. Тобто він констатує результатом 2 роки, що вони наразі, на сьогоднішній момент, разом. Так, тому він каже через present perfect, бо слово present – це теперішній, а perfect, якщо ми окремо перекладемо, perfect – це доконаний, так? Тобто ось вже щось вам відбулося і є статичний результат зараз. Ну, це не граматичний урок, на граматику в мої інші програми, будь ласка. Хтось питає, Ксенія, патріотичну табличку. Патріотична таблиця – це таблиця, яку я видала вже 100 разів, вона тут у нас курсує на каналі, ви можете зайти в медіа, якщо зараз ніхто не скине цю табличку, не допоможе вам, то зайдете в медіа і знайдете жовто-блакитна, вона патріотична, я її писала своєю рукою, тому в неї багато енергетики, вона заряджена. А комусь я відправила оригінал, я комусь відправила, в мене хтось попросив, я новою поштою відправила оригінал. Якщо є ця людина, кому я відправила новою поштою оригінал, гукніться. Сказали, за будь-які гроші купимо, я безкоштовно відправила оригінал цієї таблички. Давайте я подивлюся ваші коментарі з прикладами present perfect, дуже швидесенько, хоча це і не grammar lesson, проте хочу побачити. Аліна, I have already drunk cacao, great. Слова маркери часу повторіть. Єлена, повторюю, already, вже, just, щойно, for, от як тут, протягом якогось часу. Since, ще, будь ласка, запишіть. Yet, ще, будь ласка, з 3 слів запишіть. Це буде в тезах, це буде все в тезах, ви побачите. Зараз мене тезують, мене зараз стенографують, пані Ірина, тому моя помічниця. Тому все це буде в тезах. Ви все почуєте і побачите багато разів. Окей, йдемо далі.
Я все зробила в коментарях, все, на все відповіла, на все. Поїхала далі. I started to go out with him after I came to London. І саме в такому ритмі ви повторили зразу. I started to go out with, я почала, і бачите, повторила трошки вам інфінітив, повторю тут, to go out, перше дієслово started в класті simple, а потім ми завжди ставимо інфінітив, тобто to, завжди оце to не загубіть. I started to go out with, і ось ця фраза, бачите, go і два прийменника, out with, go out with. Це разом зустрічатися з, тобто ходити на побачення. Але я зразу хочу підгрузити вам ще одне дієслово, його тут, по-моєму, нема. Як буде ходити на побачення одним словом, яке починається на D, щоб не казати go out with, можна сказати одним словом молодець, Альона, date. Date як дата, і date – це зустрічатися з хлопцями або з дівчатами. В плані ходити на побачення, мати конфетно-букетний період, оце все go out with або date. Правильно всі пишете в коментарях, молодці. With him after I came to London, після того, як я приїхала в Лондон. We met at my ex-boyfriend's house and because Max lived near me, it was easy for us to get to know each other. We met at. At – це де... ну от коли ви кажете at house – в будинку. А тепер давайте я вам так скажу зараз з приводу, у вас напевно це просто в голові є, я хочу зловити, якщо я зловила, то напишіть Вікторія, вгадала, або плюс то плюсик. От є зараз в голові, чому не in house? Чому at house? Якщо от є, то дайте мені знати, мені буде приємно. А я зразу поясню швиденько. Коли ви кажете at house, Аліна, немає в голові, дякую за чесність, добре. Тільки плюс у кого є. Ну, от бачите, мені приємно. At house – це коли ви кажете, я в будинку, але ви не пресизуєте, не уточнюєте, що ви там внутрі, в якійсь кімнаті, щось там робите і так далі. Тоді ви кажете, якщо ви не пресизуєте, для вас тут, ну, просто десь, як в якомусь там місці, не уточнюється, чи це буде at house. А in house – I'm in house. In house – це ви уточнюєте, що ви саме внутрі цього будинка, в домі знаходитися, так, з якоюсь метою. Ну, тобто, мета яка може бути? I'm in a house, якщо людина, ну, наприклад, дала вам ключі і чекає, що ви зайдете в будівлю і будете вже там, то ви кажете I'm in a house. Або, а в даному випадку we met at his house, це просто як така лаконічна, абстрактна, ми зустрілися в нього вдома. Окей, молодці. Apostrophe s, треба уточнювати ex-boyfriend з, тому що в нього, це його, це екс-бойфренда будинок. Коли ви можете спитати будинок чий, whose, питальне слово whose, то ви завжди додасте апострофі s до того іменника, який володіє цим чимось. Зрозуміли? And because Max, а через те, що Max жив собі near me, поруч зі мною, it was easy for us, це було легко for, для us, це нас, us, for us, для нас, to get to know. To get to know – це знайомитися, але є ще фраза to get acquainted. To get acquainted – це більш бізнесова фраза. To get acquainted. А ну напишіть це слово, не полінуйтесь в comments, швидесенько. Боїтеся, що зробите помилку? Надіятися на Т9? Пишіть, як є. Пишіть, як є, навіть якщо... No, equipment. Не equipment. Хтось написав equipment. No. Напишу зараз в головні тези. Acquainted. Ой, французька клавіатура в мене. Зараз теж Т9 мені натворить ділів. Ось, to get acquainted. Я навіть to get напишу вам так. Ось, to get acquainted. Перепровірте слово, будь ласка, бо багато помилок бачу через і, через ай. To get acquainted. Знайомитися. Або to get to know. To get acquainted більш бізнесово. Це рівень B1, B2. А тут вам A2, так, нормально. Далі йдемо. Each other, це один одного було вже. Now Max wants us to get married and have a baby, but I'm not sure. Зараз Max wants us, хоче, щоб ми. Хто тут зараз дивиться мене з закритої групи? Поставте плюс. Якщо зараз буде три плюси, поясню для всіх. Те, що я пояснювала
Ні, в закритій групі, яка моя, там, де я граматичний урок давала в онлайні в суботу. Є? Є. Пам'ятаєте, зараз всім скажу. Є дієслова статичні. Статичні – це ті дієслова, які не можуть показувати процес. Я зараз про часи вам кажу. Так, бо ви знаєте, що є continuous-и, а є simple. Так? І от тут слово now, і ви знаєте, я вже continuous давала, ви знаєте, що now, то треба ж ing десь побачити. Цього ing-у нема. Нема ing-у, тому що want – вас статичне дієслово. Окей? Кому потрібно зараз тут видати, хто не з закритої групи, кому треба табличка state verbs, статичних дієслів, по групкам я відправляла своїм 50 учням дієслів, які ніколи, never, never be used, не будуть використовуватися в континіусах. Треба табличка, відправляю вам табличку, це називається state verbs. Ще раз запишіть собі, це статичні дієслова, які ніколи, ну знову таки, я кажу ніколи, американці мої ніколи не вілюють і туманно до нього відносяться. Я відправила табличку, нагородіть, будь ласка, цю табличку своїми реакціями. Так. О, да. І ось в ці, коли ви дивитесь на цю табличку, state verbs, так, групки кольорами зверху, там possession, група, володіння, не бачу sense, так, emotion. Оці дієслова ніколи не вживаються в continuous. Ми їдемо далі. Окей. Okay. I have friends who have... Так, стоп, да. Значить, Max wants us, хоче, щоб ми get married, одружилися and have a baby, мали дитинку. But I'm not sure. Але оця жіночка not sure, вона не впевнена. Зверніть тут увагу, будь ласка, що стоїть be, I'm not sure. Бо в роботах робите помилки, не усюди ставити be в контекстних фразах. Контекстні – це ті, які вимагають be. I'm not sure, I'm lucky, I'm together і так далі. От слідкуйте за цим. I have friends who are happily married, but I also know married couples who have separated and are now divorced. I have friends, у мене є друзі, who are happily married. Happily – це щасливо собі одружені. Happily married. But I also know, але я також знаю, also – це також. Married couples – одружені капли. Пари, господи. Пари. Одружені пари. І married – це наша темка минулого уроку, закінчення ED. Так, це past participle. Who have separated, знову present perfect, have separated, вже розлучилися. Дивіться, перевірочне слово, хто тут математики? Там де перевірочна дія, да, дія, щоб перевірити. Якщо ви можете поставити already, вже, who have already separated, які вже розлучилися, то це буде present perfect. And are now divorced, і зараз вже є розлученими. Divorced – це розлучені. I don't want that to happen to us. Давайте ще в іншій інтонації. I don't want that to happen to us. I don't want. Мені хочеться, хочеться сказати I don't want that to happen to us. Є такий акцент. Я просто слухаю одного британця, кому буде цікавий канал, напишіть мені в особисті, тому що це рівень C1, C2. Ну так, я ж не живу в Лондон, а якось маю себе облагороджувати, ну, в плані знання здобувати, не сидіти на одному місці. Окей, і я слухаю канали, в мене є улюблені, ну, це для рівня up, C1, C2, тому напишете, ну, або тут напишете, якщо я побачу, я вам дам цей channel. Я його обожнюю, там такий Mr. Speaking, really very great English accent, and he's telling very amazing pronunciation tips. І я так собі беру, бо я обожнюю це все. Окей, okay. I don't want, я не хочу that, я не хочу, щоб це. От дивіться, I don't want that. Ми кажемо, щоб це, так? А вони оце щоб опускають, тому що щоб це теж буде that. І щоб не казати that to happen to us, вони кажуть таку конструкцію. That to happen to us. Молодці. Все, ми це розібрали з вами. Все, Венантик вдома виконуєте. Наступний слайд. Ох, які ви молодці, активні, реакції ставите. Так, браво, ми їдемо далі. Friends. Так, беремо наступний слайдик, поїхали. Так, friends. Why we like each other. Наступна підтемка, також в рамках relationships,
То в нас були romantic, а це в нас і, до речі, питання на засипку. Скажіть, ну, мені, будь ласочка, якщо relation, відносини і relationship, ми утворили абстрактні відносини, relationships, як ви скажете дружба? Ну, це наводящі такі питання, пишемо в коментарях, як буде слово, от friend, це друг, friends, це друзі, а як буде дружба? Пишемо в коментарях. Боже, ну які ви розумні. Ну які ж ви розумні українці. You are so intelligent. Синонім до слова intelligent. Intelligent, clever, quick-witted, smart. Це все синоніми до розумні. Ну розумняхи і все. Так, всім видала по печиву смачному. Куки, ну це я вас нагородила. А кому треба медалька, то зберіть медальку. Молодці. Кому що? Хто що хоче, віртуально роздаю. Так, молодці. Friends, запоїхали. Why we like each other? Ну і чаде вже фраза давнесенько собі використовується. Вибачте, один одного або одна одну. Why we like? Чому ми подобаємося? Ти мені подо, я тобі подо. Зараз пісня ця Олексія Потапенка. Потапа Олексія щось мені стрілянула. Окей. Why we like each other? Sophie, що? Опять монолог? Ну, монолог. Нічого, поїхали. I get on very well with Gemma. Почули, як я сказала? I get on. Не get on very well. I get on very well with Gemma. She's great. Get on – це мати гарні відносини. Мати гарні відносини. Зараз іноземною російською мені йде слово ладіть. От ми ладім друг з другом. Є таке українське слово, от ладіть одним словом, чи нема? Напишіть, українці, хто тут є. Я знаю, що є викладачі з української мови. Скоригуйте трошки, якщо є одне слово. Ладити. Ну, ні, щось мені не подобається, щось хочеться інше. I get on very... Порозумітися, супер. О, порозумітися. Прошу, так. Да. Або ладнати, Наталія Струк, дякую. Порозумітися, мені більше подобається. I get on very well with Gemma. Я дуже гарно... Все одно виходжу. Я в дуже гарних відносинах з Gemma. She's great. Вона фантастична. Great, fantastic, awesome, brilliant, magnificent, amazing, great, fabulous. Це все синоніми. Тому там, де great, ви зразу собі в голові так причепиком до себе. Ага, що ж я пам'ятаю з синоніми? Оце класна зарядка буде. I don't know why, because we've got very different personalities. I don't know why, не знаю чому, because, можливо, тому що we've got, зверніть увагу, have got, це теж перфектна конструкція. Have got. Very different personalities, дуже різні особистості, personalities. We first met at university about 6 years ago, and then we became flatmates. Ми вперше met Катерино Gorgeous. Ще, дякую. Ще синонім туди gorgeous. Вперше ми зустрілися at university about 6 years ago. Зверну вашу увагу, якщо є ago, то це маркер пасту. Так, simple. І тому met, past simple. And then we became flatmates. І ми стали. Become три форми. Became, друга, past simple. Стали flatmates. Слово mate, корінь, це той корінь, який об'єднує. Flatmates, це одноквартирники. Зразу в голові комуналки, комунальні квартири були такі в радянські часи. Flatmates, roommates, classmates, оцей mate, він об'єднує. If I have a problem, Gemma is the first person I go to her for advice. If I have a problem, якщо в мене проблема, Gemma is the first person I go to, до якої я приходжу for advice, за порадою. Advice – це порада. А радити, як буде, ну напишіть мені в коментарях, advice – це порада, а як буде радити? А радити, я ще не отримала від вас коментарі. Ні, Аліночка, а радити буде advise і через літеру долар. Літера змінюється C на S. Молодець, Вікторія Тимчинська, браво! Great, thanks. Поїхали далі.
And she always gives me good advice. І вона завжди мені дає гарнесеньку пораду. We don't see each other very often now because we live in different cities, but I've known her for quite a long time, and she will always be my best friend. Я б ще добавила в кінці ever. За усіх часів і народів. Ну, це я б добавила. Я взагалі, коли аудіопідкасти записувала, підкасти, до речі, два варіанти можуть бути, хоча мені одна підписниця сказала: Вікторія, не кажіть підкасти, тільки подкасти, бо це інтернаціональне слово, це інтернаціоналізм. Я кажу, як скажете, як вам зручно, так і. Окей, так про що це я? Щось хотіла вам пояснити. А, це я про те, що коли я розгоняюся і заходжу в якусь таку креативіті, творчість, то можу додати ще трошки більше слів, ніж там є. Це я от кажу, хто слухає мої аудіоподкасти в закритих групах, то ви, можливо, вже почули, щось я там, хопа, якесь слово додам, бо мені хочеться його додати, скоригувати автора. Так, поїхали далі. Так, ми не бачимося, we don't see each other very often now, зараз, because we live in different cities, бо живемо в різних містах. City – це міста. City – це велике місто, мегаполіс, town – є ще слово, це малесеньке. Це наші Буча, Ворзель – оце towns, Ірпінь – оце towns. А city – це Харків-герой, це Київ-герой, це Херсон-герой, це Донецьк-герой буде, і так далі. But I've known her, я знаю її, знову перфект, тому що наразі є результат, я її знаю for quite a long time, довгий час. Quite – це достатньо, ми вже його розбирали, це слово, достатньо, достатньо, довгий час. And she will always be my best friend, зверніть увагу, на will – це маркер майбутнього часу, вона буде завжди моїм найкращим другом. Все, тут молодці, great, відпрацьовуємо. Дома працюємо, ще кому треба урок, переслуховуємо. Як буде переслуховуємо? Скажіть мені, будь ласка, переслуховуємо. От як ви скажете пере? Переробити, переслухати, перечитати, переписати. Не бачу comments. I don't see any comments on this re-listen, rework, re-hear, re-listen. Що таке re-listen? Щось я загубила вже. Re-listen. Браво, молодці! А хто не зрозумів, про що всі в коментарях, ми про суфікс re. Re, дві літери, це той суфікс, який вам дає значення знову щось зробити. От щоб не казати again, бо again слово перекладається знову. Ви кажете з дієсловом re. Переписати rewrite. Тобто писати write, переписати rewrite. Робити do. Переробити redo. І знаєте, це хто з музикальної? Є тут у нас musicians. Do we have musicians? У нас є музиканти тут зараз з 216. У, який аншлаг, апогей. Майже апогей. Є в нас musicians? Є musicians. Так от, є ремейки. Що таке ремейки? Ремейки – це перероблені вже якісь елементи творчості, так? Вибачте. Щоб голос не сів. Make, remake. Все, зрозуміли. Наступний слайдик. Friendship. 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 Дружба. А от цей слайдик з рівня B1. Це вже прийшов рівень B1. Зараз буде два слайди. То були A2 в нас. Elementary Plus, я би так їх назвала, бо дуже сильні ці підручники, дуже сильні по вокабуляру, прокачають вам, ну, комунікацію суперово. А тут же з'являється оцей ship в слові friend, про який ми вже знаємо, і ви вже прийшовши сюди, знаєте, що friendship – це дружба. What's a friend? What's important in friendship? А ну давайте, поки ми не почали, ми вже з вами розбирали personal qualities, у нас вже був урок по особистим якостям, negative, positive. Давайте першому, ніж ми сюди прийдемо, бо тут у нас більше дієслів буде іменників. А what qualities are important for you? Які qualities важливі для вас? Зараз я хочу, знаєш, що ви зробили? Пошуршали конспектами, швидесенько шуршимо, шурхотимо і дивимося personal qualities. І пишемо мені в comments зараз, in commentaries, what qualities are important for you in friendship. Так,
to be honest, давайте через прикметники, тобто яка якою людина мусить бути. What kind of a person a friend must be? Intelligent, honest, kind. Алінчко, ви коли пишете, я сподіваюся, ви і вимовляєте все це, так? Ви і пишете, і вимовляєте. Ну, на жаль, я не можу всіх вас послухати. От зараз уявляєте, 216 людей, а ви пишете. І я б всім вам дала б слово. Ну, в мене будуть зуми там в закритій групі. Я б всім дала, бо комунікація взагалі це говоріння. І я сподіваюся тільки на вас, на те, що ви прислуховуєтесь до моїх порад і говорите в голос, говорите багато, використовуєте це все, як я вам кажу, на аудіо себе записуєте, на відео себе записуєте, робите цікавинки і говорите, багато говорите. Так, reliable, молодці. Давайте трошечки я повимовляю, щоб ви пригадали з коментарів в голос, що ваші classmates, groupmates понаписували. Давайте я подивлюся. Reliable. Так, honesty, Світлана, це іменник, а я про прикметники зараз хотіла. Clever, sincere, Julia promotion, яка молодець. Sincere, unfaithful person, who can be there when you need it. Ух, Джулія, молодець, прям цілу фразу видала, цілий міні-есей. Clever, happy, calm, brave, kind, gentle, smart, Єлена HR. Єлена HR, human resources. Я вже вгадала прям вашу професію, молодець, гарнесенько зробили собі нік. Patient, clever, friendly, kind. Andrew, sincere, Andrew. Ми про прикметники, тому ET уберіть, sincere залиште. Молодці, Андрія, вас, до речі, дуже рада бачити в онлайн-стрімі. Все, поїхали далі, щось я розігналась. Боже, час, як час швидко минає. The time flies. Англійською мовою час минається, час летить, вони кажуть. The time flies. Давайте далі, бо в нас ще ого роботи. Поїхали. А з регламенту не хочеться виходити, дуже переходити. Overcome. Ой, щось оце сказала overcome, хочу вам дати два слова. От просто хочу дати. От вони не до теми, не до речі, але щось я сказала over. Слухайте, я хочу, щоб ви зараз підгрузили собі в вокабулярчики два слова, три слова. Перше, як буде оцінювати? Як буде оцінювати? Оцінювати знання, оцінювати когось, оцінювати щось. Як буде оцінювати? На і. Оцінювати на і. Estimate, Вікторія, молодець. А тепер estimate всі записали? Ні, я хочу саме estimate. Записали. А тепер поставте перед estimate суфікс overestimate. Це переоцінювати. Я інколи переоцінюю свої можливості часу. Sometimes I overestimate my possibilities, my opportunities concerning the time when I'm conducting the lesson, коли я проводжу урок, тому що я... От бачите, вже майже час закінчувати, а я ще тільки почала. Overestimate, молодці. А тепер запишіть ще одне слово з суфіксом under. Under, як під столом. Underestimate – це недооцінювати. Недооцінювати. To underestimate. To underestimate his qualities, його якості. To underestimate him as a friend. Недооцінювати. Я думаю, вам ці слова будуть дуже корисні. Ну, їх тут, сподіваюся, нема, бо я не планувала це так спонтанно. Все, молодці, браво, обійняла кожного, хто написав, а хто вимовив, то ще й поцілувала в щочку. Поїхали далі. What's important in friendship? Що важливо в дружбі? Ну, дома ви будете відповідати, зараз давайте по питаннячкам. Do you need to? Need to чи потрібно вам щось зробити? І дивимося, що зробити. Do you need to get on well? Чи потрібно вам ладнати, розумітися один з одним? Do you need to get on well? Do you need to trust each other? Trust – довіряти. Довіряти – trust each other. Ну, довіра – це для мене взагалі найважливіше. Trust в будь-яких відносинах. Friendship, partner, romantic, не romantic, friendship, не friendship, students, не students. But for me, very important is trust. To trust each other. Do you need to have things in common? Have things in common – мати багато чого спільного. Do you need to have things in common? І відповідаємо, yeah, sure, definitely, undoubtedly, we need to have things in common. Do you need to always keep in touch? Keep in touch. Keep in touch. От кайфую від вимови британської, бо американці б сказали keep in touch.
можливо. Так, keep in touch – це тримати зв'язок. Тобто дослівно keep in touch – це тримати доторк. Touch – це торкатися. А не дослівно keep in touch – це бути в дуже close, таких близьких, ну це на дроті, на телефоні, тут зустріч завжди. Оце keep in touch. For me, I don't like to always keep in touch with people, because there is no reason for it. I have much else to do. Do you need to have a similar sense of humor? Чи має бути у вас similar, це подібний, sense of humor, як це українською, відчуття гумору, ну так і буде, да? Sense of humor. Okay, do you need to have similar attitudes? Do you need to have similar attitudes? Attitude – це відношення до чогось, when you treat something the same way. Okay, do you need to have the same likes and dislikes? Likes – це вподобання, dislikes – це не вподобання. Зараз ходить такий термін, дайте мені вподобайку, десь я в інстаграмі бачила, вподобайка. Є таке, да? Применшений суфікс. Okay, do you need to know you can rely on them in difficult situations? No, знати, чи потрібно вам знати, you can rely on. Rely on – це... rely on – це довіряти, це покладатися на когось, довіряти. Rely on можете записати як синонім до trust. Або стрілочкою провели, або зверху прописали. Do you need to know they will support you? Чи треба вам знати, що support – це підтримати? І дивіться, support – це слово, як я їх називаю, ну, слова хамелеони хай будуть, або гібридочки такі. Це слова, які можуть бути різними частинами мови. От support – це підтримка, і support – це підтримувати. І ніяких ні support, ви мене всі бачите? Support. Support. Do you need to know they will tell you the truth and be honest with you? Угу. Оцей звук th, truth, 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 with. Оцей th і th, як змійки. Я колись reels зроблю, в мене просто реально руки не доходять до усього, що мене взагалі на мені. Ну добре. Так, як змійки, або як ящурки. Знаєте, як ящурки язичками роблять? With their tongues. Вони роблять отак. І ви так само, значить, щоб сказати звук th, ви берете язичок і кажете «с», проте з язичком, і швидко його прибираєте, як ящурка. Truth. І прибрали. With. І прибрали. Кого получилось, молодці. Кого не получилось, ще получиться. Окей. Ну все, tell you the truth, говорити вам правду, and honest, be honest, бути чесними with you. Синонім до слова honest. Швидесенько пишемо синонім до слова honest, а я вам підгружаю наступний слайдик. Не втомились? Aren't you tired? Бо сьогодні колосальна я кількість матеріалу, колосальна. Ну, я максималіст. Так, не бачу синоніми до слова honest. Ні, Світлана, ні truth. Truth – це ви мені іменник дали. Це ви мені дали іменник. Давайте так, я вам допоможу. На літеру S. На літеру S. Honest на літеру S. Ой, да, синонім до honest на літеру S. Ні, не straight. Sincere. Алла була перша, Джулія друга. Ну, потім коментарям, які в мене з'явилися. Так, ідемо далі. Наступний слайд, будь ласочка. Так, я дивлюся на час. Ми не встигаємо сьогодні взяти... at the weekend, ми його винесемо на наступний раз, а зараз ми йдемо з вами на dialects, на діалоги. Situational dialects, тому що, ну, не встигнемо ми, unfortunately. Але ж, ну, ми нікуди не поспішаємо, навіщо нам поспішати? А dialects дуже потрібні. Тому що, по-перше, це dialects, по-друге, це британська англійська, і тут круті вирази, і вони розмовні, і це те, що вам наразі, на часі. На часі. Так, The London Underground. Знаєте, з чого я почну ці dialects вам?
Давайте так, я почну з першого, з питання, with a question. I will start with a question. Tell me, please, right now, з 216 присутніх, 216 people, is there anyone, чи є хтось, who is now in England, або, moreover, більш того, who is now in London? Плюсиками помітьте, якщо такі є. Who is now in London, who is now in England? Is there anyone, чи є хтось? Нема. No one. О, є Ілоночко, Natalie, oh my God. І поруч з плюсами або нижче пишіть where are you? Where are you? Де ви? Where are you? Are you in England? Are you in Scotland? Are you in Wales? Are you in London? Are you in Scarborough? Так, щось я залунала. А я вам хочу дати фотку, яку зробила моя учениця, my student, спеціально для сьогоднішнього уроку. Моя учениця на індивідуальному супроводі, яка вчить французьку, живучи у Лондоні вже багато років. Вона мені вчора зробила фото, це оригінальне фото, це не фото. It's not a photo from Pinterest, it's not a photo from Google, it's original photo made by my student yesterday, вчора on the streets of London. І так виглядає британське, yes, it's London. І так виглядає британське лондонське underground, значок, символ, sign. Якщо у вас є фоточки з Лондона, з England, то, будь ласка, діліться своїми emotions в наших comments, в коментарях. Нам буде дуже цікаво, бо французи, коли в нас був курс французької, відправляли мені усе. І Eiffel Tower, ну, коли в нас була тематика, і the River Seine, and many amazing sightseeings. Тому, don't be greedy, не будьте жадібними, відправляйте фотки. Все, бачу, що ви з Лондона, Оксана, great. Ну, а я поділилася з вами зарядженою фоткою, яка була зроблена specially for me, specially for our course. Поїхали. The London Underground. Нагадаю вам, що оцей текстик, який зверху, будь ласочка, ви його вдома самостійно опрацьовуєте, тому що це цікавий факт про Англію, про Лондон. Окей? Ну, в закритих групах у вас преференс, ви це все маєте від мене розкладку. Так, Dalig one. Which way do I go for Queensway, please? Which way? Яким шляхом? Або як? Do I go? Зверніть увагу, do. Яким чином мені дістатися? Go for – це дістатися. Ну, Queensway, please. Take the Bakerloo to Paddington, the district to Notting Hill, and then get the Central. Треба перекладати? Не треба, бо тут власні назви. Єдине, що я вам перекладу – Get, and then get. Get – це діставатися, хоча я про нього вже говорила минулого року. Where do I go now? А куди мені зараз іти? Where do I go now? Ви запам'ятовуєте прямо кліше. От прямо кліше вивчаєте. Where do I go now? Take the escalator on your right. On your right. Справа візьміть собі escalator. Ескалатор. Dialog number two. How do I get to Lancaster Gate, please? How do I get? Знову, як дістатися? Catch. Три форми, швидесенько. Три форми. Catch, caught, caught. Catch the Metropolitan to Liverpool Street and then change to the Central Line. Дивимося, що тут. Но в нас catch – це, ну, зловіть або поїдьте на Metropolitan Street. Catch the Metropolitan, зловіть. Дивіться, Metropolitan, Underground, Tube, Tubia, да, як туба, це все метро. Це все метро. And then change, і потім поміняйте його to the Central Line. Змініть його на лінію Central Line. Це все власні назви. Це всі, хто в Лондоні, бути себе. Ми можемо сказати, там, я не знаю, не Central Line, а візьміть, яку там на зелену гілку метро київського. Which platform do I want? Яку я хочу, which platform do I want? На яку платформу мені піти? Тобто тут вони через я хочу, але контекст which platform do I want – це потрібно. Бачите, як англійці? Вони через want передають потрібно, need, бо вони дійсно цього хочуть. Отакі є ще атрибутики в англійській мові. Тому все контекст, його високість – контекст.
Follow those signs. Follow, слідкуйте, бо дивіться за цима, those, це ці, signs, знаки. You can't go wrong. Ви не загубитесь, ви не можете дослівно, ви не можете піти неправильно. You can't go wrong. Ви не заблудитеся, не заблукаєте. Dialogue number three. А в коментарях вже з'являється photos of London. Amazing. Дивіться, бачите, в нас який інтерактив. Dialogue number three. Which line do I take for Moblog, please? На яку лінію do I take, яку лінію мені взяти на Marble Arch, please? Marble – це мармур, мармурова арка. That's easy. It's the next station down the central line. That's easy. Простесенько. За лінію problem. That's easy. It's the next station, наступна станція. Down the central line, вниз. How do I get down to the trains? А як мені спуститися down, це якщо ви стоїте зверху Арсенальної, нашої зупинки в Києві Арсенальна, там щось Арсенальна мені прийшла, та будь-яка, так? І кажете, how do I get down to the trains? Бо це найглибша станція метро в Києві, вона спускається по схилу до Дніпра. Хто не був в Києві, хто не з Києва, я вам це так зобразила. It's the most, it's the deepest, it's the most profound station, metro station in Kyiv. Хто знає, скільки метрів, пишіть. I don't remember. І він питає, how do I get down? Як мені спуститися до потягів? Get the lift of there. Візьміть ліфта отам. А у нас ліфта нема. We have only escalators. Пишуть нам Арсенальна 105 метрів. Евклід, Евклід. Дуже дякую вам. Вам 105 метрів. 105, уявіть. 105, там 2 escalators. Два ескалатора, один дуже long, very long. А найглибша станція в світі мене поправили. Не в Києві, а взагалі в світі. It's the deepest station in the world. Поїхали далі. Боже, скільки всього. Dialogue number four. Can you tell me the best way to get to Bond Street, please? І от ви прям так от імітуєте, я сьогодні запущу рілс, якщо встигну. Імітація, артистизм – це найкращий спосіб запам'ятати і вимову, і фрази, і взагалі навчитися. Тому я від вас прям вимагаю в закритих групах, щоб ви мені робили аудіо і відео. Ну, ви сором'язливі, you are very shy, тому відео мені дуже рідка така нагода. It's a rare opportunity to see your videos, але ви маєте артистувати, от як я вам зараз. Can you tell me the best way to get Bond Street, please? Так, to get to дістатися. Ну, багато разів воно вже ідентичне, вже має у вас укластися. You want the Victoria to Oxford Circus, and then you change on to the Central. Знову, вам потрібно want, вже написали ви, дорівнює equal need. To Oxford Circus, and then you change, і потім ви міняєтесь, тобто пересаджуєтесь on the Central, на Централці. Which way do I go first? Який шлях, тобто що спочатку мені треба взяти, куди спочатку мені треба піти? What, which way do I go first? Go straight down the stairs. О, що це я розклала? Ні, не таким темпом. Go straight down the stairs and turn left at the bottom. Go straight down, це прямо вниз. Go straight, це прямо down, вниз. The stairs по сходам. Ідіть вниз по сходам прямо. Оце go straight down the stairs. And turn left. І заверніть наліво. At the bottom. В кінці. At the bottom. В кінці. That's all. Здережувала. The end of our lesson. Кінець нашого сьогоднішнього найчарівнішого. The most charming lesson. Я вже за вами сумую. I'm missing you. Have much of deals today. У мене сьогодні дуже багато справ. Much of deals today. And waiting for your works in groups in the evening. Поки що переварюйте. Переварюйте – це digest. Digest. Хто не знав, запишіть. Digest. Переварюйте інформацію. Digest the information. Thank you that you stayed with me. Дякую, що ви були зі мною, а я з вами. And me with you. See you on Friday, яка вже не за горою. Not alone, not ahead. And thank you very much for your
patience and for attitude to our lessons. All the best, усього найкращого вам!